Вже, напевно, всі помітили, що шкала дизлайків, їх кількість, була прихована для кожного відео на платформі. Тепер їх можуть побачити лише самі автори у своїх студіях. І це рішення – гучний постріл в ногу самому собі. Передусім по фундаментальним принципам спільноти Ютубу і його концепції як платформи вільної, де кожен має право вільно висловлювати свої думки. Тепер такого права нас хочуть позбавити, прикриваючись сумнівними дослідженнями та повністю ігноруючи думку авторів і самої спільноти щодо цього рішення. Уявіть собі інтернет-магазин, на якому прибрали можливість бачити увесь рейтинг, окрім лише 5 зірочок. Ви більше не розумієте, які з товарів варто купляти. Ви не знаєте, що взагалі очікувати від такої покупки, і гроші будуть витрачені буквально навмання. Вас наче раптово штучно зробили сліпими. Якщо ви мені скажете, що таке порівняння недоречне, і YouTube це аж ніяк не магазин, адже тут все наче безкоштовно, то я вам відповім, що це повна маячня. Це така сама інтернет-крамниця, але тут ти повинен розраховуватися валютою значно ціннішою за будь-які гроші. Тут ти розплачуєшся своїм власним часом, а коли людина будь-яка витрачає весь час у своєму житті, її життя завершується. Тож так само, як в онлайн-супермаркетах, співвідношення лайків і дизлайків працювало і на Ютубі. Воно допомагало людям відрізняти клікбейти, продажні і погані огляди, неякісний і відверто шкідливий та небезпечний для життя контент. Звісно, це не так однозначно, і було декілька випадків, коли дизлайки дійсно використовували для спрямованих рейдів чи жорстокого булінгу. Проте, незважаючи на такі поодинокі випадки, особисто я, як і мільйони інших креаторів, жодного разу в житті з таким не стикався. Тож, незважаючи на все це, система здебільшого працювала і працювала так, як і повинна. Я не буду зараз намагатися доводити недолугість абсолютно нерелевантних досліджень, що купка незрозумілих людей, яких ми усі побачили вперше, спробували використати як аргументацію, щоб виправдати таке варварське рішення. Його неадекватність і так усім очевидна. Тому я записую це відео, щоб розповісти вам про одну чудову альтернативу, яку вигадали небайдужі люди у коментарях саме під відео з анонсом цього акту нової цензури Ютубу. А ось це відео, до речі, насправді повинно виглядати якось так, якщо б дизлайки не були приховані. Людство дуже добре відоме своєю історією відчайдушних повстань проти подібних тиранічних викидів системи. І зараз в нас є неймовірна можливість брати участь у сучасній цифровій формі супротиву. Не існувало ще таких проблем, які неможливо подолати, і ця точно не буде виключенням. Очевидно, що публічна шкала дизлайків повернеться. Може через години, дні, тижні, місяці, роки, але точно і безальтернативно повернеться. Натомість, поки що ми можемо прискорити настання цього моменту резонансом або ж повернути її власними руками. Для цього будь-який автор-ютубер під кожним своїм відео просто віддає місце першого закріпленого коментаря саме під шкалу дизлайків, відповідно позначивши її. Адже ось цей лічильник так само відображає кількість людей, що натиснули кнопку пальця вгору, тільки вже під коментарем. Єдине, що треба узгодитися на тому, щоб ті, хто не згоден з дизлайком, не заважали лічильнику працювати і не натискали тут палець униз. Іронічно, що він тепер буде функціонувати саме як палець угору, але вже як оцінка для самого відео, що буде руйнувати можливість отримати більш-менш правдиву оцінку кількості дизлайків. Тому цю кнопку натискати дуже небажано і взагалі заборонено. Таким чином ми повертаємо собі, глядачам, можливість публічно бачити рейтинг кожного відео, а також отримуємо дуже корисний маркер. Адже якщо автор відео самостійно цього робити не буде, це може слугувати сигналом недобропорядності, скаму, клікбейту або просто шкідливого, продажного чи неякісного відео. А змусити своїх улюблених авторів таке робити здатні лише... Тож це початок нового етапу цифрового супротиву проти галімих корпорацій з їх цензурою і ціле неоране поле для вираження вашої особистості. Використовуйте текстові арти, оригінальні шрифти і символи. Головне, щоб було зрозуміло, що ви відвели місце саме під нову кнопку дизлайку. Цензура не зможе здолати вільну людину. А якщо і здолала, то ця людина ніколи і не була по-справжньому вільною.